Привіт! Честь! З вами знову передача «Мовіми по-польську». Мене звати Юлія Пенська, а це моя учениця Оксана. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися та вивчати нові слова та вирази з теми «Знайомство». Ви уже знаєте, як привітатися. А тепер давайте запитаємо, як звати вашого співрозмовника. Отже, ми з Оксаною спілкуємося у неформальному тоні. Тому я запитую, як тебе звати? Честь! Як маєш на ім'я? Честь! Мам на ім'я Оксана. Мені дуже приємно познайомитися з Оксаною, і я відповідаю – «Міло мі». А зараз ми розпочинаємо вивчати польський алфавіт та правила читання. Отож, перша літера польського алфавіту – А. З цієї літери починається слово «амбасада», що означає «посольство», та «амбасадор», що означає «посол». Нагадаю, що наголос у польській мові, як правило, падає на передостанній склад. А. Амбасада. Амбасадор. А. Амбасада. Амбасадор. Інша цікава літера польської абетки – літера О або оносове. Всередині слів вона промовляється як он або ом, залежно від наступної приголосної. Зомб – зуб. Сонд – суд. Ом. Зомб. Сонд. В кінці слів вона промовляється як оу. Єстем українкоу. Я українка. Єстем українкоу. Наступна літера Б. Бардзо, дуже, бардзо добре, дуже добре. Б. Бардзо, бардзо добре. Літера С. Її ми промовляємо як ц. Наприклад, центрум, центр, центрум хандльове, торговий центр. Ц. Центрум, центрум хандльове. Подібна літера, але дещо пом'якшена, літера Ч. Її ми промовляємо як Ч. Наприклад, чвічення – справа. Ч. Чвічення. Літера Д. Диван – килим. Зверніть увагу, що в польській мові часто зустрічаються так звані фальшиві друзі перекладача. Диван польською означає килим. Кавьор означає ікра. Де? Диван. Літера Е. Екіпа. Група, команда. Е. Екіпа. Ще одна цікава літера польської абетки – літера ЕУ або еносове. Всередині слів вона промовляється як М або Н, залежно від наступної приголосної. Земби – зуби, ренка – рука. Ев. Земби – ренка. В кінці ж слів вона промовляється як ев. П'єв кавев. Я п'ю каву. Ев. П'єв кавев. Літера Ф. Фотель – м'яке крісло. Ф. Фотель. Літера Г. Гарнітур – костюм. Г. Гарнітур. І остання на сьогодні літера – літера Х. Хербата – чай. Х. Хербата. А тепер повчимося рахувати польською від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
А зараз ми з вами вивчимо, як відмінюється дієслово «бути» в польській мові. Отже, я є, єстем, ти є, єстеш, він, вона, воно є, он, она, оно, єст, ми є, єстешми, ви є, єстеще, вони є, чоловіки «оні», жінки «оне», «соу». Отже, я є, єстем, ти є, єстеш, він, вона, воно є, он, она, оно, єст, ми є, єстешми, ви є, єстеще, вони є, чоловіки «оні», жінки «оне», «соу». Щоб сказати «я українка» або «я полька», в орудному відмінку жіночого роду ми додаємо закінчення «оу». Єстем українко. Єстем полько. Щоб сказати «я українець» або «я поляк», в орудному відмінку чоловічого роду ми додаємо закінчення «м». Єстем українцем. Єстем поляким. Честь, Оксана! Єстеш польков? Ні, єстем українком. А тепер давайте повторимо все, що ми вивчили з вами на сьогоднішньому занятті. Як маш на ім'я? Мам на ім'я. Амбасада. Амбасадор. Зомб. Сонд. Bardzo dobrze. Centrum handlowe. Ćwiczenie. Dywan. Ekipa. Zęby. Ręka. Piję kawę. Herbata. Garnitur. Kawior. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jestem Ukrainką. Jestem Polką. Jestem Ukraińcem. Jestem Polakiem. Dobry. Dzień dobry. O, bardzo ładne ciastko. Tak, ładne, ale drogie. A to? Co to jest? Nie wiem, może lody? Proszę pani, czy to są lody? Tak, to są lody. Ile kosztują? 10 złotych. Poproszę. Proszę. Cześć. Cześć. Jestem Waldek. Jaryna. Jesteś Polką? Nie, jestem Ukrainką. Niezłe miejsce, prawda? Nie rozumiem. Co to znaczy niezłe? To znaczy ładne, przyjemnie. Tak, niezłe. O, jest Andrzej. Już jestem. Cześć. Cześć. To jest Waldek, a to jest Andrzej. Miło mi. Miło mi. No to na razie. Na razie. Cześć. Молодці! Я впевнена, ви добре запам'ятали нові слова та вирази. А домашнє завдання буде таким. Повторити нову лексику та граматику, а також навчитися рахувати польською до 10.
А ми з вами прощаємося. До нової зустрічі! Cześć! Гість до хати, Господь у хату. Так зустрічають своїх гостей поляки і обов'язково щедро пригощають. Польща – країна овочевих супів, таких як борщ ботвинків, суп з капусти – капушняк, картопляний суп – крупник, бульйон з кнедликами, суп з локшиною та сметанний суп. Коли мешканці Варшави хочуть пообідати, як польські королі, вони йдуть у ресторан з надписом «Сьогодні у нас фляки». Флячки – це одна із польських особливостей. Якщо вам до смаку рубець – частина коров'ячого шлунку. Якщо ви полюбляєте суп-продукти, тоді такий пікантний суп вам сподобається. Також найпопулярнішою першою стравою у Польщі є журек. Готують його по-різному, а до святкового столу пікантний суп подають у буханці хліба. Дві найвідоміші польські страви – це бігос – кисла капуста з м'ясом і пироги з картоплею, сиром і грибами. Найпопулярніша польська страва – запіканка. Довга булочка, запечена з сиром, цибулею та грибами. У Польщі дуже популярні гриби. Їх тут солять, маринують та тушкують. А огірки подаються свіжо нарізані з медом, перцем та сметаною. Полюбляють поляки картопляні оладки і пампушки з м'ясом та називають їх пизи. Традиційним польським десертом є кекс мазурек. А найпопулярніші безалкогольні напої у Польщі – це соки червоної і чорної смородини. І якщо хтось уже скуштував страви польської кухні, обов'язково захоче відчути цей смак знову і знову.